Михаил Александрович, многие семьи сегодня волнуют вопрос призыва срочников. То есть это парни 18-25 лет. Касается ли этой категории людей третий этап частичной мобилизации? Я хочу сказати, що ми проводили підготовчі заходи в травні місяці, червні місяці, стосувалися підготовки до проведення призову на строкову службу літа 2014 року. Але державне керівництво, керівництво держави, Міністерство оборони прийняло рішення не проводити призов на строкову службу в даний час, ну і взагалі, коли іде мобілізація, то на строкову службу призов не проводиться, а провести призов на строкову службу громадян призовного віку від 18 до 25 років восени 2014 року. Тобто після закінчення 45 діб проведення часткової мобілізації в районах міських військових місцях, а це вересні місця, розпочнуться знову ж підготовчі заходи, пов'язані з медичним оглядом призовників 18-25 років, які будуть призиватись в жовтні, листопаді, грудні місяці на строкову військову службу. Тобто буде в цьому році так совміщений призов. Весняний призов і осінній призов. Тобто значно буде збільшена кількість громадян призовного віку, які будуть призиватись на строкову військову службу. Тому зараз юнаки призовного віку, які поступають відповідно вищі навчальні заклади або інші навчальні заклади, вони повинні спокійно займатися своєю справою. Зараз їх ніхто не буде призивати на строкову військову службу. Хто не поступив відповідно, то восени їх буде викликатись для проведення медичного огляду в районні міські військові комісіати на медичну комісію. Там буде визначатись ступінь придатності до проходження строкової військової служби. Паніки не повинна бути серед батьків. І я хочу нагадати, що під час проведення осіннього призову є відповідний алгоритм діяльності керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил, а також обласних військових комісіатів, військових частин. Тобто всі призовники будуть направлятись в навчальні військові частини, навчальні частини військових полігонів, де на протязі 3-4 місяців будуть проходити військову службу, курс молодого солдата, опановувати військову справу, а потім будуть направлятись в пункти постійної дислокації. Тобто вони не будуть направлятись в зону проведення антитерористичної операції на території Луганської і Донецької області. Ну, я так гадаю, що на той час вже все буде в нас гаразд, і мир і спокій буде на території Донбасу. Дякую.